Я вітаю всіх! Дай Боже здоров'я, дорога наша громада! Сьогодні день Успіння Пресвятої Діви Марії. Цей святий день хочу привітати всіх жінок, дівчаток, матерів з прекрасним днем, з днем вашого ангела. Всіх, хто носять прекрасне ім'я Марія, Марічка, Марусинка, Маруся. Тільки не кажіть Маша, бо це таке, знаєте, від москалів пішло. А нам треба бути мати своє, у нас є прекрасне ім'я Марія, Марічка. Привітайте наших дорогих з цим прекрасним днем. Дорогі наші Марусі, Марусинки, Марії. Святом вас! Ще хочу привітати особливо свою дружину Марію, яка дарує мені постійно тепло, ніжність і натхнення до нових справ. І всіх вас, дорогі наші прекрасні Марічки, ще раз здоров'я вам! Успіхів у всіх ваших справах! Хай цей прекрасний день принесе вам позитивні емоції, позитивні напрацювання духовні. Ну і ваші кохані чоловіки хай в цей день дарують вам, і не тільки в цей день, квіти, море щастя і позитиву. Ще раз, Марічки, вас зі святом!